Угорці не перший рік нарікають на закарпатське сміття, яке несуть до них наші річки. Схоже, штрафи на Україну не діють, а тому вони підтримують ініціативних краян, які також прагнуть вирішити цю проблему. 8 липня президенту України Володимиру Зеленському надійшов офіційний лист від угорського гаранта Яноша Адера. В ньому йшлося про неспроможність угорської сторони впоратися з тонами непотребу, які несуть до них наші водойми. Ця проблема не нова, а причина банальна. Люди скидають сміття в річки свідомо. Адже у багатьох населених пунктах області до сьогодні не налагоджено централізоване вивезення сміття. Разом з тим є люди, які намагаються вирішити цю проблему. Ми вже розповідали про жителя Ясіня Бейлу Франца, який організував збір вторсировини з усього ясінянського куща. Тепер він має для цього ще й автомобілі. Допомогли угорці. Зустрівся я з організацією, така є в Угорщині Петкупа, яка очищає там в Угорщині річку Теса. Я теж їздив туди, допомагаю там очищати. І вони приїхали сюди і подивилися, що я тут роблю. І подивилися, що дійсно в складних условиях, на старенькому УАЗі я то збираю. І вирішили вони мені зібрати кошти для придбання нового автомобіля, щоб я мобільніше і швидше міг це все робити тут, щоб менше сміття потрапляло у річку Тесу. Кошти збирали пересічні громадяни Угорщини, яким, очевидно, закарпатське сміття вже не сила терпіти. Вони в шоці, вони просто здивовані, не можуть зрозуміти, що чому так. І зате вони роблять все, щоб менше сміття було тут. Протягом тижня пан Бейла збирає з двору господарств відсортоване сміття. На таку ініціативу відгукується чимало підприємців, адже для них питання утилізації відходів також дуже актуальне. Цілий тиждень збираю по населенню. Це не тільки Ясіня, не тільки підприємці. Це Чорна Теса, Лазищина, Кваси і включно Дрегобрат. Тепер якраз везли мені машину теж з Дрегобрата матеріалу. Тут її за цілий тиждень сортуємо і в кінця тижня, в п'ятницю, вивожу її на переробні заводи. Це у Франківськ, Тернопіль, Хуст. Наразі у планах екоактивіста не лише збір вторсировини, а й просвітницька діяльність. Щойно закінчиться карантин, діти повернуться до шкіл, планує звертатися до адміністрації навчальних закладів з пропозицією практичних навчань місцевих дітлахів. Адже, як показує практика, формувати екологічну культуру треба з дитинства. Окрім того, 25 липня тут, на березі Тиси, в Ясіня проведуть суботник, до якого запрошують долучитися всіх небайдужих.